Христос Воскрес! Дорогі глядачі, вітаємо вас у студії Живого телебачення у програмі «Відкрита церква». І сьогодні для вас її радо провадять я, отець Іван Вихор, та Марта Саньовіцька. І сьогодні ми підготували для вас найактуальніші новини і найцікавіші розповіді про життя церкви. Власне, розпочнемо із новин, а саме із подій. Тож запрошуємо вас переглянути дайджест подій, якими жила Українська греко-католицька церква. Владика Степан Сус і Павло Хомницький зустрілися з найвищим лицарем Колумба Патріком Келлі. Зустріч відбулась у Нью-Гейвені, що в Сполучених Штатах Америки. Владика Степан передав вітання від Блаженнішого Святослава та подякував за підтримку пасторальних, гуманітарних і соціальних проєктів, зокрема Живого телебачення. Також він розповів про програму Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Найвищий лицар запевнив, що шукає різні способи допомогти католицькій церкві обох обрядів в Україні. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зустрівся з представниками міжнародної благодійної організації «Допомога церкві в потребі» в Патріаршому домі у Львові. Під час зустрічі, яка тривала понад 2 години, делегація, до складу якої увійшли представники з Німеччини, Англії, Франції, Іспанії, Австрії, Нідерландів, Болівії, Чилі та Бразилії, мала можливість із перших вуст почути про виклики для українського народу і церкви в Україні внаслідок російської агресії, навчального процесу в семінаріях, а також розповів про особливості душпастерства, горювання, зцілення ран війни, військового капелан та виклики мобілізації духовенства. Батьки полеглих воїнів здійснили сходження на гору Маківку. Подія відбулася з нагоди Дня матері та Дня героїв України. Вже 4-й рік поспіль Департамент військового капеланства Патріаршої курії УГКЦ організовує подібні заходи. Духовно-психологічний супровід групи здійснював військовий капелан отець Ростислав Височан. На меморіальному військовому цвинтарі українських січових стрільців, що на вершині Маківки, сильні духом батьки спільно з отцем Ростиславом помолилися панахиду за всіма полеглими героями України. Владика Брайан Байда очолив архієрейську божественну літургію в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Єпарх Торонто і Східної Канади Української греко-католицької церкви наголосив на важливості зустрічі з Ісусом Христом як шляху до навернення, сопричастя та солідарності. Наприкінці літургії владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії, привітав гостей і висловив подяку народові Канади за підтримку України і українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Канаді. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав очолив архієрейську божественну літургію у храмі святих апостолів Петра і Павла в місті Новояворівськ. Ця подія знаменувала 25-річчя заснування української провінції сестер-місіонерок Найсвятішого Ізбавителя. Із главою церкви співслужив архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк разом з єпископами та священниками Української греко-католицької церкви. Участь у події також взяла місцева влада і іноземні гості. Сестри згромадження висловили вдячність Блаженнішому Святославові та подарували йому ікону Пресвятої Богородиці, написану сестрою місіонеркою. Лицарі Колумба разом з єпископом Брайаном Байдою спакували набори з особистою гігієною для постраждалих від російської агресії на Харківщині. Єпископ Брайан спільно з отцем Ярославом Лазуриком, капеланом лицарів Колумба, що в місті Міссісага у Канаді, прибули з візитом в Україну для того, щоб підтримати українських лицарів та на власні очі побачити потреби постраждалих українців внаслідок безперервних бомбардувань Росією. Блаженніший Святослав зустрівся з послом Нідерландів в Україні Єнесом де Молем. Він завершує свою дипломатичну місію в Україні. Під час зустрічі обговорили широкий спектр питань, зосередившись на причинах російської агресії і шляхах досягнення миру в Україні, гуманітарній ситуації та ролі Нідерландів і УГКЦ у підтримці українського народу. Окремо обговорювали питання майбутнього саміту миру в Швейцарії. Блаженніший Святослав насамперед подякував панові послу за те, що вивчив українську мову, назвавши це виявом великої поваги до нашого народу. Душпастирі з 11 країн зібрались на семінар в Афінах. Розпочався духовно-формаційний семінар пасторально-міграційного відділу УГКЦ для душпастирів, які опікуються вірними церкви в тих країнах, де немає структур Української греко-католицької церкви. Цьогорічна тема семінару – «Зцілення ран війни». У заході беруть участь 53 священники з Естонії, Латвії, Угорщини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Словаччини, Греції, Ізраїлю, Кіпру, Австрії, Іспанії та Португалії. Участь у події бере голова пасторально-міграційного відділу владика Степан Сус. Традиційно прийнято вважати, що літо – це така пора весіль. Ми навіть обговорювали щойно з отцем Іваном. Я запитувала, коли ви, отче, одружилися. Поділіться нашим глядачам. Ну, справді, це той момент, коли точно треба вгадати число, особливо, коли збоку десь дивиться дружина. Ми одружилися 22 липня. 22. Тобто статистика в вашому випадку спрацювала, так. Ну, я одружилася не зовсім літом, але вересень – це теж популярна пора. І тішить, що попри війну весілля
продовжують справляти попри війну, люди продовжують одружуватися, а дітки продовжують народжуватись. Але очевидно також і є ще один погляд. Багато хто сьогодні говорить про те, що весілля не на часі. Інші люди навпаки десь готуються і роблять скромні весілля, запрошують лише найближчих, таким чином економлять кошти. І знаю дуже-дуже багато пар, які ці кошти відтак передають на допомогу Збройним силам України. Так, я теж знаю. У мене є теж знайомі такі пари, які купили 3 пікапи для Збройних сил на кошти, які отримали в подарунок від своїх весільних гостей. А також ще хотіла зауважити про те, що багато зараз кажуть людей про те, що діти не на часі, що варто відкласти народжуваність, тому що війна і нестабільний час. Але мені здається, що в моєму оточенні навпаки останнім часом такий бебі-бум, тому що дуже багато моїх знайомих, подруг вагітніють, чекають на поповнення в своїх родинах або планують народити дитину. І це дуже радує, що все-таки, попри парадокси війни, люди кажуть Богові так і готові мати дітей. У нашому Патріаршому соборі Воскресіння Христового священики продовжують уділяти таїнства шлюбу та таїнства хрещення. Особливим моментом приготування до таїнства шлюбу є передшлюбні науки. Це важливий елемент, і на цьому ми часто наголошуємо. У період пандемії ці передшлюбні науки перейшли в онлайн-формат. І вже існували певні думки, щоб перевести їх знову у зустрічі наживо, але війна наклала свій відбиток. Багато наречених сьогодні захищають нашу державу. І тому не можуть бути присутніми фізично. У нашій студії зараз новий адміністратор Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві – отець Андрій Боднарук. І в нього ми розпитаємо про новий курс передподружніх наук, чого там вчать і як до нього долучитися. Отче, Христос Воскрес, вітаємо вас в нашій студії. Воістину Воскрес, як завжди, дуже радий бути тут. Навзаєм. Розкажіть спочатку, поділіться своїми враженнями від нового вашого призначення, нового служіння, як адміністратора собору. Це є дар, колосальний дар довіри Бога, який бачу перед собою, які потрібно перше оправдати. І це непросте завдання, яке сьогодні стоїть переді мною. І я дякую Богові за цю довіру. Дякую Богові, що дає мені в нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві, нести цю велику місію, бути адміністратором Патріаршого собору, служити в нашому соборі. Саме тут формується життя нашої церкви, це б'ється серце нашої церкви. Тут з берегів Дніпра йшли витоки нашого християнства київського. І сьогодні проводимо багато зустріч з нашими священниками, з нашими вірянами, активними вірянами для того, щоб відкривати це лице Патріаршого собору і виконувати ту волю, яку хоче і очікує, і сподівається від нас Господь. Ну, а тепер перейдемо до теми. Розкажіть, чи багато пар зараз хочуть створити сім'ю? Буквально в середині цього місяця, травня, ми запустили оголошення про те, що в Патріаршому соборі у червні розпочнеться курс передшлюбних наук. І переважно кожного разу, коли є такі оголошення, у нас є бажаючих близько 50-40 пар, які бажають пройти цей курс і, відповідно, приготуватися краще до цих обов'язків спільного подружнього життя. Тому на сьогоднішній день зареєстровано близько 50 пар, але, як говорить досвід наших катехетів, які ведуть цей курс, то останній день місяця завжди збільшується наплив, тому чекаємо ще більше. Тобто буде ще більше, так? А чи є якась статистика, скільки пар потім одружуються? Або, добре, не одружуються, а доходять до кінця цього курсу? Чи зменшується кількість пар? Очевидно, що переважно всі, бо це вже люди, які зголошуються до собору, які вже мають певні дати
заплановані свого подружжя, свого вінчання вже по певних співбесідах з церквою. Якоїсь більшої, ширшої статистики я ще не бачив, але сподіваємося, що усі пари, які сьогодні приходять на курс, приходять для того, щоб одружитися і жити цим подружнім життям. Тобто немає таких, які ще в роздумах? Поки що ще не зустрічалися. Ми ще їх нікого не знаємо, а буквально 1 червня вже будемо більше знайомі з цими парами і більше знати про них. А для чого взагалі парам передподружні науки? Чи можна якось обійтися без цього? Мабуть, обійтися можна, але це буде неякісно, неправильно. Mm-hmm. І загалом церква не дозволить те, щоб це вінчання відбулося. Бо серед різних документів, які потрібно приготувати перед вінчанням і скласти їх священникові, це якраз є вимога цього сертифікату, засвідчення того, що був пройдений курс передшлюбних наук, щоб пара, яка між собою, чоловіка і жінки, хочуть одружитися і отримати таєнство подружжя, щоб священник міг переконатися в тому, що вони справді готові до цього таєнства. І саме цьому служать ці курси, які тривають місяць, які складаються з безліч різних тем. І через ці курси чоловік і жінка мають краще себе пізнати, передусім себе, але теж свої майбутні обов'язки, чи перед жінкою, чи перед чоловіком. Угу. Хто є лекторами? Чи це тільки священники? І чого саме навчають вони на цих курсах? Так, у нас є лекторами і священник, і світська людина, яка не є священником, отець Іван Стефанишин і Оксана Вербовецька. Угу. І вони займаються якраз подружніми парами Патріаршого собору, які мають розпрацьовану вже програму, багато років досвіду мають в цій сфері. І вони пропонують різну зайнятість наповнення цих днів, цих занять, які полягають на тому, як ближче себе пізнати, як зрозуміти оці свої обов'язки. Але, наприклад, серед цих тем є, наприклад, фінансова грамотність сім'ї. Це дуже важливо. Так, що не менш, так. І воно також допомагає в майбутньому реагувати на різні кризи, на різні випробування, які є в сім'ї. І тому цей курс, який триває, він складає насичений багатьма різними теж і психологічними науками, і священичими порадами, але також цими подружніми, досвід подружжя, які вже пройшли раніше ці курси. Як відбуваються ці зустрічі? Онлайн чи офлайн? І коли? Як часто? Так, ковід, який вже є за нами фактично, вніс свої корективи в наше суспільство, і вже довший час ці курси проводилися онлайн. Ну, бо все ж таки життя триває, і потрібно готуватися і продовжувати. Сьогодні теж маємо багато теж викликів, пов'язаних з тим, що наших воїнів є багато на фронті, які не мають можливості взяти фізичну участь у проведенні цих курсів. Тому ми цей досвід і цю практику поки що ще зберігаємо в Патріаршому соборі онлайн-курсів цих передподружніх. Але натомість вже з ближчим часом, мабуть, будемо робити подвійний формат, щоб була ця можливість, все ж таки залишалося онлайн, але будемо заохочувати наші подружжя до того, щоб вони фізично були присутні у Патріаршому соборі, у нашому храмі, і щоб спільно навчалися, і щоб спільно формували своє подружжя, свою родину, свою сім'ю в стінах своєї парафії. Угу. А скільки разів на тиждень ці зустрічі? Це загалом в місяць у нас є 10 таких подружніх зустрічей на різну тему. Угу. Хто може долучитися? Чи це тільки можуть бути парафіяни Патріаршого собору, чи вірні з Києва? Так, сьогодні в нас немає жодних обмежень по тих парах, які хочуть приєднатися до цих курсів. Достатньо знайти на сайті Патріаршого собору новину про онлайн-курс. Угу. І там є форма, посилання, за яким можна перейти і зареєструватися, щоб взяти участь в цьому курсі.
Що отримують в кінці? Ви вже згадували про те, що церква не дозволить вінчання, якщо не було засвідчено те, що пара пройшла курс передшлюбної підготовки. Чи отримують вони якийсь сертифікат, чи, можливо, вони укладають якусь угоду, якийсь шлюбний договір? Бо я знаю, що от в сімейній терапії, наприклад, є так званий шлюбний договір, коли психотерапевт радить вам, молоді люди, по дорозі вам там можна одружуватися, бо вони заповнюють таку величезну анкету з різними питаннями, що стосуються різних сфер життя, діти, фінанси, батьки, зайнятість, робота, сімейні питання і так далі. От, чи що отримують, який документ отримують випускники цих перешлюбних наук, які проводяться в Патріаршому соборі? В першу чергу майбутні молодята отримують досвід. Досвід того, тих наук, які вони будуть спільно проходити, переживати тих тематик, бо це не лише є суха теорія. Там буде можливість в них запитуватися, діалогувати з викладачами і говорити на цю тему далі. Думаю, також серед того, що отримується, є нові друзі, однодумці, таких самих, як вони, до яких також не раз можуть сягнути за порадою або підтримкою, або навпаки, десь зустрічатися в колах сімей. Так. І третє, власне, це сертифікат, про який ви згадували. Є посвідчення, яке вказує на те, що вони пройшли цей курс, де є стоїть підпис священника, парафії, тематика лекцій, і це їм дає можливість на те, щоб отримати при проходженні цих всіх норм, які говорить, про які говорить кодекс, чи партикулярне право нашої церкви, отримати таїнство вінчання у своїй парафії. Дякуємо, отче, за те, що роз'яснили нам про передшлюбні науки в Патріаршому соборі. Дякуємо, що завітали до нашої студії. А вам, шановні глядачі, якщо актуальна ця інформація, можете знайти її в описі під цим відео і встигнути долучитися до нового набору на курс передподружніх наук. Дякуємо, отче. Христос воскрес. Дякую. Істинно воскрес. До наступних зустрічей. Щасливо. Марто, а що для тебе було підтримкою у перші дні повномасштабного вторгнення? Адже тоді, як ми знаємо, люди були надзвичайно наляканими, неспокійними, відчували сильну тривогу і тому, попри все, шукали якісь певні точки опори. Що для тебе було цією точкою опори? Ви знаєте, отець, для мене, як не дивно, цією точкою опори був в першу чергу приклад мого чоловіка, який здійснював священниче служіння, який лишався на Київщині в цей час і возив гуманітарну допомогу, був разом зі своїми вірними в храмі, а за 7 кілометрів від цього храму точилися бої в цей час. І ось такий от приклад його священичого служіння мене дуже підтримував, надихав, я цим дуже пишалася, попри те, що хвилювалася страшенно за нього. І мені здається, що ось такий приклад служіння, ревного служіння своїх священників, навіть перед небезпекою, він був натхненний особою, постаттю нашого глави церкви, Блаженнішого Святослава, який, власне, на початку війни також доволі тривалий час щодня звертався у своїх щоденних воєнних зверненнях до світової спільноти, до всіх людей, які нам співчували, співпереживали, до українців, які залишалися на місцях і часто в небезпеці, до воїнів, до, зокрема, також своїх священників, які здійснювали служіння. Тому і ці щоденні звернення теж були моїм голосом моєї церкви, який звучав устами Блаженнішого Святослава. Справді, для багатьох людей звернення Блаженнішого Святослава, глави їхньої церкви, були підтримкою, були словами натхнення, були навіть і словами заспокоєння у нелегкі часи початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні усі ці звернення зібрані в одну книгу, яку нещодавно презентували у Києві. Для мене цей текст, збірка текстів, котра є насправді суцільним текстом довжиною в рік, це не тільки хроніка нашої війни,
Це хроніка війни, бо казання має тричленну структуру, кажу для людей так само, як і я, світських, незнайомих із цим каноном. Значить, є цей вступ, і в цьому самому вступі щодня, так само, як день кожного українця починався із сягання по новинну стрічку, що трапилося за ніч, так кожне казання починається із цих новинних зведень. І далі ось ці самі рефреном, ось ці слова, котрі набувають поступово дедалі грізнішого, магічного, я би сказала, сенсу. Так, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І далі друга частина – перехід на зовсім інший регістр, тобто моральне повчання, події церковного календаря – відразу перехід до іншого літочислення, перехід до вічності, на тлі якої твоє окреме маленьке людське горе отримує ось те осмислене і справді екзистенційно розжарене обрамлення, в якому стає можливо з ним, твоїм горем, жити. Це їх щоденник, бо кожного дня я озвучував факти, злочини російських окупантів, які потім як факт, як свідчення злочину йшли до уваги цілого світу. Але цього було замало. Я відчув, що наші люди потребують відповіді на питання, а як нам жити? Як нам боротися? Пані Оксана, знаєте, ужила особливий такий вираз, що це був мій особистий герц зі злом. Я дякую за те слово, але це був герц зі злом багатомільйонного українського народу, а ми повинні зрозуміти, що нам робити, як нам той герц не розпочати, але як його довершити, як у ньому перемогти. І тому ця друга частина – це була відповідь на те, як нам бути християнами під час війни. Як нам лишитися людьми, як би сказав Блаженніший Любомир, в нелюдських обставинах. Як нам вистояти. І ось, відповідаючи на ці запити, я формулював цю другу частину цих відеозвернень. Ви можете зауважувати, що там є дуже багато тем, які фактично за цілий рік розкривають усе віровчення християнської церкви у усіх його артикуляціях, відповідаючи на екзистенційні виклики війни, в якій ми опинилися. Ця книга справді варта того, щоб її перечитати, пригадати собі ті перші дні і пригадати собі ту віру в перемогу і відчуття Божого дива, адже ніхто не вірив, що Україна витримає, що Україна встоїть, але попри це ми вже третій рік тримаємося і віримо в те, що в майбутньому нас чекає перемога. Однак задля того, щоб цю перемогу наблизити, недостатньо лише слів. Ми повинні кожен на своєму місці, своїми вчинками її наближати. Підтримувати наше військо, донатити, підтримувати сім'ї наших військовослужбовців добрим словом, а також і різноманітною іншою підтримкою. А також молитися. Багато молитися і просити в Бога про те, щоб Він дарував нам цей справедливий мир, дарував нам перемогу, дарував можливість повернутися усім нашим захисникам, неушкодженими. Тому запрошуємо вас долучатися до цілодобового молитовного стояння, яке організовує наше живе телебачення. Зареєструватися на цю молитву ви зможете за посиланням, яке віднайдете під нашим відео. Reza por Ucrania. Prega per l'Ukraine. Modlitися за Україну. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. І
І на цьому ми завершуємо нашу програму. Нагадаємо вам, що ми працюємо для вас, для того, щоб ви більше пізнавали Бога. Нагадуємо також заходити на наші соцмережі, на наш YouTube-канал, там ще багато цікавого. Також хочу проанонсувати, що зовсім скоро там вийде кліп на пісню до Богородиці «О царице». І під час зйомок цього кліпу сестра Антонія з Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві малювала, писала ікону, присвячену Богородиці. І ось в цьому кліпі у вас буде нагода побачити такий унікальний процес створення ікони. До речі, ця ікона зараз є у нас в студії. Ось вона на місці Ісуса Христа, який тут раніше стояв. Це для уважних глядачів. А на завершення, як завжди, пізнавайте мудрість церкви разом з нами.